потрібно буде завжди шукати компроміс. І якщо там в питаннях, можливо, внутрішньополітичних французьких це можна буде досягти, то щодо питання України, власне, немає такої впевненості, бо всі ми знаємо, що Ле Пен – це проросійська абсолютно людина. І якщо будуть серйозні голосування за виділення якоїсь військової підтримки, буде дуже важко знайти відповідну кількість голосів. Хоча, звичайно, кандидатура прем'єра, він буде мобілізувати, намагатися знаходити аргументи. Тому ситуація насправді не критична, але однозначною перемогою назвати важко.